Лише в масках і без тих, хто проводжає, прийматимуть пасажирів українські аеропорти. Відсьогодні Україна поновлює міжнародне авіасполучення з державами, які відкрили летовище для рейсів з України. Так, в Борисполі на сьогодні заплановані 4 регулярних пасажирських рейси в Дубай, Амстердам і 2 до Мінська. Один з літаків відлетів уже. Також на сьогодні з Борисполя заплановані спецрейси до столиці Індії Нью-Делі, це для студентів, і 2 внутрішні рейси на Одесу і Дніпро. Квитки продаються на всі місця, крім останнього ряду. Туди саджатимуть пасажира, котрому під час польоту може стати зле, повідомив директор аеропорту Павло Рябікін. Перед рейсом літак мають продезінфікувати. На маршрутах до країн з високим рівнем захворюваності на COVID-19 бортпровідники вдягатимуть захисні костюми. За інформацією кореспондентів Суспільного, люди в аеропорту в масках, а от необхідної дистанції в 1,5 метри біля стійок реєстрації і здачі багажу не дотримуються. Люди, з котрими поспілкувались кореспонденти Суспільного, їдуть переважно на заробітки. Рейс Київ-Амстердам. Я їду на своє судно. Там пересадка в Роттердам, але там вже на таксі. 4 місяці там і, сподіваюсь, повернусь. По роботі? Ні, тільки по роботі. До 3 місяців. Трошки задорого, звичайно. Якби не було цих коронавірусу, то можна було їхати перевізниками дешевше, значно дешевше. Ну, так маємо, що маємо, але летіти треба, бо вимушені за що жити. Будемо обережні і, звичайно, що потрібно дотримуватися і дистанції, і масок, і всього такого. Це особисто для кожної людини важливо.